Ухилян там з великою вірогідністю можуть заборонити керувати автомобілем. Про це повідомив народний депутат від «Слуги народу», член парламентського комітету з питань нацбезпеки Федір Веніславський. За словами Веніславського, таке обмеження може стосуватися тієї особи, яка не виконала вимогу ТЦК і не з'явилася для оформлення документів для уточнення даних, або ж не з'явилася за повісткою, яку отримала. Водночас щодо права розпоряджатися грошовими коштами, які перебувають на рахунку, та права виїзду за кордон, то тут у парламентському комітеті з питань нацбезпеки та оборони дійшли консенсусу і обмежень не передбачається. У свою чергу голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук заявив, що законопроєкт про мобілізацію може бути прийнятий до кінця березня. Треба тим хлопцям і дівчатам, які знаходяться сьогодні на передовій, чітко знати правила, по яких вони будуть замінені, по яких вони будуть мати можливість піти в ротацію чи піти взагалі в демобілізацію. Сьогодні цей законопроект він знаходиться на розгляді в комітеті. І, як ви вірно сказали, подано більше 4000 поправок. А от народний депутат Олександр Федієнко зазначив, що мобілізаційний законопроєкт не дасть бажаної демобілізації бійців з фронту. Також нардеп нагадав, що наразі українська армія нараховує 1 200 000 громадян. Хочу наголосити, сам законопроєкт кардинально нічого не змінить. Я для себе особисто, як людина, яка також, як пан Костенко, буває дуже часто на фронті, там постійно проводжу бригади свій час на всій ділянці фронту, я не розумію взагалі, як зробити демобілізацію. Я розумію, що Генеральний штаб, як і попередній, так і цей повинен був зробити вже давно ротацію. Тобто тих військових, які дійсно втомились, відвести кудись в тилові частини, а ті тилові частини, які знаходяться в тилу, вивести на лінію фронту. Я хочу нагадати, що наша армія 1,2 мільйона громадян України. І це достатньо немаленька армія, яку ми повинні утримати за власні податки. Натомість журналісти встановили, що за приблизними підрахунками мобілізаційний резерв в Україні складає майже 5 мільйонів. Зокрема, це тих чоловіків, яких потенційно можуть призвати у випадку затяжної війни. Зокрема, втікачів від війни налічується більше, аніж півмільйона. Про це свідчать підрахунки в рамках дослідження тексти Org.ua. Автори дослідження зазначають, що похибка в підрахунках може бути суттєвою, тому що останній перепис населення проводили 2001 року, і ніхто не знає, скільки саме людей проживає в Україні. Дослідники посилаються на дані демографічного прогнозу на 2023 рік Інституту демографії та соціальних досліджень.